принципі, по великому рахунку, сьогодні, на щастя, питання, які стосуються звернення всіляких політичних, набагато менше, ніж питань, основних питань порядку денного. Тобто наше завдання – перерозподілити кошти, які були зекономлені під час карантинних заходів, розподілити державну субвенцію, і до цього ми повинні прийняти зміни до програми. Потім у нас будуть майнові питання, питання перспективного плану, перспективних планів різних громад, ну і всілякі звернення депутатів до центральних інституцій держави. Тобто, якщо так коротко, саме головне – це питання змін до бюджету, змін до програми.